Стімо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія. Тобі, Господи, слава. Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас євангельський текст знову Івана, 16 розділ, починаючи з 23 вірша Б і до 30-го. Уважаємо. По правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ім'я, Він дасть вам, каже наш Господь Ісус Христос. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ім'я, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знову покидаю я світ, і йду до Отця. Його ж учні відказують: ось тепер ти говориш відкрито, і жодної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби немає, що тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Це Слово Боже. Слава тобі, Господи. Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Господа, що воскрес для нашого виправдання, перемігши і нашу смерть, гріх і диявола. І сьогодні, відповідно до нашого календаря, знову Івана 16, ви чули ці вірші з 23 Б по 30. І це розмова нашого Господа після Господньої вечері, можливо, широкий контекст Господньої вечері із своїми учнями. І ми будемо відштовхуватися у наших роздумах від початку, коли Господь каже, чого тільки попросите ви від Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Тобто, просіть і отримаєте. Це вже було не раз у Біблії. Згадаємо Псалом 49:50, 15 вірш, де сам Господь каже: «До мене поклич в день недолі, і я порятую». Нагірна проповідь, 7 розділ Матвія, 7-й, 8-й вірші і далі. Тема «Просіть, і буде вам дано». І чого в молитві з вірою попросите – одержати. Але сьогодні все ж таки у нас дещо нове. Тема звучить так. Не просто «просіть і отримайте», «просіть абстрактно» у Господа, у Небесного Отця, у Яхве, але «просіть в ім'я Ісуса». Або ми виділимо тему сьогоднішню іменем Ісуса Христа. І такий вислів наводить нас на думки про світську царину, коли там в суді кажуть, що суд іменем України відбувається, присуд якийсь. Або інший вираз, іменем закону це в усіх країнах, особливо з часів римського права. Чи радіємо ми суду? Навіть ті, хто, я думаю, люблять судитися, і ті, хто мають шанси на те, щоб перемогти, зазвичай переймаються, переживають. Це неприємна річ така – бути під судом. І ми знаємо, наскільки наші суди недосконалі, не тільки земні, але й суди в Україні, наскільки вони корумповані. Я думаю, що навіть ті, хто звикли там все, як кажуть, у нас порішати, все одно неспокійні до останнього, поки справа не вирішиться, тому що інша сторона теж може щось таким незаконним чином спробувати вирішити таку ситуацію. Але що сьогодні каже наш Господь про те, коли ми просимо іменем Ісуса Христа? Тема радощів. Велика тема радощів – це 24-й вірш.
просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Повна радість. Це буде у нас побічна тема, а головна все ж таки іменем Ісуса Христа. І повна може радість бути тільки у ньому і через нього. Також, що ще нове в сьогоднішньому слові, от те, що Ісус каже до учнів, те, що просити в Його ім'я напряму, і Він каже, раніше я казав з вами у притчах, а тепер кажу відкрито. Він відкрито каже про Царство Небесне, в якому Він є царем. Ось уже все звершиться, здійсниться. Царство Небесне наблизилось, як казав Іван Хреститель. І учні, пам'ятаємо, як вони не розуміли тих притч, перепитували у Господа, потім, коли залишалося з ним на самоті, і він їм пояснював притчі. Потім пам'ятаємо, що всією своєю поведінкою, всіма своїми ділами, не тільки словами, але й ділами, наш Господь показував, ким він є, свого часу вивівши святого Петра на віросповідання «Ти Христос, Син Бога Живого». Тепер цей Христос, Син Бога Живого, ось буде представлений як переможець, як цар над всім. Смерть, як остання, буде покладена йому під ноги. Але, як ми вже в попередніх проповідях роздумували над цими текстами із 16 розділу, що для цього треба було пройти своєю хресною дорогою нашому Господу. І раніше Ісус, він не відкривав, що він є Месія, Спаситель, хіба що отак вивівши Петра на таке от сповідання. І теж після цього сказав, нікому нічого не кажіть, і ще рано. Потім ми можемо згадати нашого євангеліста Івана. В Євангелії якраз є такі випадки, коли Христос прямо комусь каже, що я справді Месія, говорячи один на один з кимось. Але знов-таки він каже, щоб це не розголошувалося, це було як служіння для когось, для людини, яка потребувала цього запевнення, що той, хто стоїть перед ним, це сам Спаситель світу, це сам обіцяний Христос, Месія, всіма писаннями. Чому Христос не казав це широко, забороняв казати? Можемо згадати Івана, 2 розділ. Перше чудо в Кані Галілейській, яке буквально випросила Марія, мати нашого Господа. І він тоді казав, не прийшла ще година моя. Так само далі, 6 розділ, після чуда нагодування людей хлібами. Так само, коли Ісус побачив, що його хочуть взяти і настановити царем, який буде годувати, лікувати, то він тоді пішов від тих людей в самотнє місце. Вони не розуміли сенсу служіння Месії. І, на жаль, це і в наших церквах є, коли ми більше уповаємо на земне, а не на небесне, шукаємо тільки вигоди в цьому світі, забуваючи чи відставляючи десь на третій план, план спасіння саме вічність. Отже, тепер Ісус в цьому вузькому колі учнів говорить без притч, та дозволяє апостолам просити в його ім'я, бо час близько. Ось 25-й вірш. Настає година. Отже, час близький, настала година, бо наш Господь на порозі Голгофи. 28-й вірш. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знову покидаю я світ та йду до Отця. Але це не така ситуація, як якийсь приїхав пастор, місіонер, відпрацював якийсь час, а потім повертається до своєї центральної місії. Справді, перед нашим Господом найнижчі точки його пониження. Але пройшовши через смерть, він засяде праворуч Бога Отця Всемогутнього, як наш брат у тілі, і тепер ми можемо просити все, що нам потрібно, в його ім'я. Отже, повертаємося до нашої теми. Почалася вона із цього виразу, із 24-го вірша «Просіть і отримайте», але ми виділили іншу – іменем Ісуса Христа. Оце головне. Наш Господь не буде говорити, не говорить вже притчами,
що таке притча в Біблії, пригадаємо, це пояснення небесної істини на прикладах земних про Царство Небесне. Сенс там духовний на таких елементарних речах, як там зростання пшениці, плідне чи неплідне дерево, бур'ян серед пшениці. Головне – духовне значення. І це духовне значення показує найперше Ісуса Христа як царя, як правдивого Спасителя людства, правдивого Сина Божого, втіленого Месії, і веде до ідеї прощення у ньому саме через особу Христа і саме через спасаюче діло Ісуса Христа. Тобто прощення – те, чого ми найбільше маємо просити і шукати в наших молитвах, в наших зверненнях до Господа, в наших роздумах над Словом Божим. Пригадаємо п'яте прохання Господньої молитви. І, звісно, коли ми шукаємо прощення у Бога, то не будьмо егоїстами і прощаємо інших. Не забуваємо пробачати тих, хто просить прощення у нас, а часом і не просить. Отже, прощення іменем Ісуса Христа – це наш пропуск до Царства Небесного. Особливо у Матвія і у інших синоптиків ми бачимо Царство Небесне, Царство Боже, такі вирази. І от саме, щоб попасти туди, у нас є пропуск – це ім'я Ісуса Христа. Це от пароль такий. І разом з тим ім'я Ісуса Христа, от наше віросповідання, наша віра, уповання на Христа, наше хрещення, в якому Бог назвав нас своїми, охрестивши в ім'я триєдиного Бога і задягнувши у праведність Ісуса Христа, можна сказати, це наш ордер на ті небесні кімнати, які приготовлені нам від Христа, приготовлені також Отцем. Чому? Тому що охрещений грішник, тому що прощений грішник, грішник, який сповідає Христа Господа, уже належить царству, на ньому печатка Божа. Ви знайшли царство, тому що спочатку Христос знайшов вас. Коли ви знайшли царство, решта вам додасться. Отже, ім'я Ісуса Христа – це пароль до царства, і це наш шлях до небес, наше місце там прописки до вічної прописки. І чому нам треба просити, чого просити? Ще раз нагадую, так багато в сучасному світі проповідується про матеріальне благословення. Ми приходимо в церкву, звісно, чому? Тому що у нас не виходить щось вирішити своїми силами у цьому житті. Нам не вистачає здоров'я, нам не вистачає фінансів, нам не вистачає миру в серці, нам не вистачає миру в сім'ях, в стосунках із ближнім, на роботі. Ми не знаходимо собі місця, ми не знаходимо миру самі із собою. Тому головне, що ми маємо просити, не якісь великі матеріальні благословення. Хоча, звісно, ми приходимо і просимо, і Бог каже, щоб ми з усім приходили до Нього. Але головне, щоб ми шукали прощення, щоб ми шукали праведності, прощення гріхів і праведності Христової, яка нам дається у ньому і з ним, і сили Духа Святого для нового життя в Ісусі. Бо за великим рахунком, брати і сестри, ми тут живемо, вже будучи в церкві, сповідуючи, що ми Христові, будучи багато хто переконаними, що ніхто і ніщо, як Біблія каже, не вирве нас із рук Христових. Тобто бути переконаним в тому, що ми вже спасені. Але за великим рахунком це ще кредит. Ми маємо, використовуючи інше місце писання, тільки завдаток Духа. І пригадаємо минулу неділю, як ми йшли по Івану 16, і там у нас була тема «Дух істини». Тобто Дух Святий веде нас, але пам'ятаємо, що серце лукаве і невигойне людське. Ми маємо таку особливість втікати від Бога. Ми маємо часом особливість любити гріх більше, ніж Господа. І тому нам треба це усвідомлювати, що ми ще тут живемо, вже будучи в церкві, будучи в ковчезі. Так як Ной із своїми синами, невістками був в ковчезі. Пам'ятаємо, що у нас тільки завдаток Духа, певним
чином кредит, тому шукаємо разом із прощенням гріхів праведності, щоб не було, що попросив прощення, заспокоївся і пішов, спустився в усі тяжкі гріхи, а потім колись через тиждень чи через скільки, коли вже людина наїдається цих гріхів, знов-таки приходить, вже і задоволення від них нема, вже страх з'являється і знову просить для того, щоб піти і далі насолоджуватися своїми гріхами. Щоб такого не було, нам треба перебувати в Слові, перебувати в церкві, щоб нас вів Дух істини, Дух Святий. І ми благословені, на відміну від старозаповітних віруючих, тому що ми знаємо, хто такий Месія, що Він зробив, що Ісус – то наш Господь, і як Він прийде вдруге, це дуже чітко описано, набагато більш чітко описано, ніж про перший прихід, кожному зрозуміло, як Христос прийде судити світ. Є різні фантазії, спекуляції навколо книги об'явлень, які обставини там, як воно буде розвиватися. Але знов-таки, навіть книга об'явлень показує, що нам найперше треба віддаватися в руки Ісуса Христа, і Він нас переведе через всі ті випробування, як воно буде вже на практиці виглядати, ми не можемо достеменно знати, тому що книга об'явлення написана також, як з різних поглядів, символічною мовою своєю, про одну і ту ж ситуацію, якби з різних точок показана. Але пам'ятаємо, що ми маємо шукати Христа, ми маємо жити іменем Ісуса Христа, отримувати прощення іменем Ісуса Христа і прагнути Його праведності, просити у Нього допомоги, боротися з нашими гріхами, не тільки отримувати прощення, але і боротися з нашими гріхами. І от наш люблячий Господь, до якого ми звертаємося з кожною потребою, який каже, просіть і отримуйте, і буде ваша радість повна. Він також пояснює нам в подальших віршах, в попередніх віршах, про те, яким чином Він здобуває для нас оцей пропуск на небеса. Через свою смерть і майбутнє воскресіння. Позаминулого разу у нас була тема «Сум ваш обернеться у радість». Тобто Ісус пройде через смерть, пройде через зраду. Ми можемо прочитати наступні три вірші. Пам'ятаємо, як оптимістично завершується наше слово, 30-й вірш. Вони кажуть, да, тепер ми все розуміємо, вже без прич там. Ми віруємо, що ти вийшов від Бога. А Ісус їм що каже? 31-й вірш. Тепер віруєте? Питає, тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо за мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Тобто Господь показує зраду апостолів в майбутнє і показує, що таким чином Він поверне їх до себе. Сум обернеться у радість, і вони також підуть слідами Христа, зазнаючи страждання. Ми знаємо, як загинув кожен апостол, навіть наш Іван був гнаний, навіть був у засланні, як ми знаємо із тої ж книги об'явлення, що казати вже про інших. Але, дорогі брати і сестри, ми теж зазнаємо страждання в цьому світі. Ми зазнаємо страждання, зазнавали, можливо, хтось зазнає на роботі, хтось сміється над тим, що ви християни, ще десь в побуті ми з цим стикаємося. Але, брати і сестри, в наш благословений час свободи віросповідання у нас також є завжди те, що приносить нам страждання. Це наша плоть. Наша плоть, яка тягне за собою, яка хоче перемогти нас і увести від нашого Спасителя. Тому, що нам робити? Звертатися до імені Ісуса Христа, тому що, як сказано і в Старому Заповіті, і в Новому, що нема іншого імені під небом, яким би ми могли спастися. І також нема іншого імені під небом, яким би ви могли перемагати ваш гріх в нашому, в цьому дочасному житті. Тому що можна перемогти гріх силою волі, щоб не чинити зовнішніх гріхів, приховати його, але
цей гріх, який живе в серці, його не переможеш. Це тільки Христос, тільки Дух Святий може це витравлювати. І все одно це буде з нами, наша плоть, до останнього нашого подиху. Але коли ми звертаємося до імені Ісуса Христа, коли ми живемо іменем Ісуса Христа, коли ми йдемо до прощення у Господній вечері, коли Господь нас запевняє у своєму прощенні в Господній вечері, індивідуально, приходячи тілом і кров'ю, запевняючи, що ось тут прощення. Я вже пройшов Голгофу, жертва відбулася один раз. Робіть це, згадуйте мене і живіть мною. Дорогі брати і сестри, все ж таки наша тема сьогодні не таїнство, наша тема, великою мірою це молитва. Молитва іменем Ісуса Христа, прохання іменем Ісуса Христа. Завжди люди і християни задаються питанням про молитви без відповіді. І я думаю, кожен із вас знає, що навіть відсутність відповіді – це вже відповідь. Це ми вже проходимо, ми знаємо, що Бог відкладає свою відповідь чомусь. Чому? Можливо, тому, що ми просимо не на добре, як каже Яків. Можливо, тому, що ми просимо без віри, знов-таки, як каже Яків. Можливо, тому, що ми просимо егоїстично, як мати синів Зеведея і самі, сам Іван і сам Яків, сини Зеведеєві. А можливо, тому, що Бог знає, що навіть ті побожні речі, які ми просимо, вони не принесуть нам користі, тому що Він бачить майбутнє, тому що Він володар майбутнього, тому що Він творець всього і часу, і минулого, і теперішнього, і прийдешнього. І ми знаємо навіть, як Ісая каже, що часом Бог забирає праведника із цього життя рано. Безбожні, як Асав каже, Йов каже, інші натхнені Святим Духом мужі кажуть, безбожні довго живуть, не мають проблем, мають тільки благословення земні. Але праведник буває страждає, праведник буває помирає раніше. Але Бог знає, коли навіть нас покликати до себе. І щоб наша головна думка була, ми раз на тиждень зустрічаємося в церкві, там двічі, наприклад, на біблійні заняття приходить хтось там іще на тижні. Ми от разом збираємося, і ми весь час, 24 години, 7 днів на тиждень, ми вирішуємо наші матеріальні питання, і навіть зараз вони перед нами постають. Але от все ж таки, цей день Господній, пару годин в церкві, вони саме мають бути присвячені нашим роздумам наддуховним, над тим, щоб ми шукали істини, щоб ми шукали праведності Христової, щоб цей час покріпив нас, і ми могли в нашому безумному світі далі прожити ще один тиждень, будучи підкріплені Його Словом, Його тілом, Його кров'ю, нашого Господа Ісуса Христа. Щоб наша радість була повна. Коли ми просимо по плоті, наша радість не може бути повною. Але коли ми отримуємо прощення, коли ми живемо вірою, тоді наша радість повна. І 22-й вірш 16-го розділу Івана, коли говорить про сум апостолів, які вони будуть переживати через смерть Господа, коли вони розпорошаться всі, зрадять Його, як ми в 30-х віршах нашого розділу читали, то в кінці 22-го вірша Господь каже, серце ваше радітиме кінець кінцем, і ніхто радости вашої вам не відійме. Це повна радість, яку ніякий диявол, ніякий світ, ніяка ваша плоть не може у вас забрати. Радість в Ісусі Христі. Коли ми вже думаємо над тими молитвами, на які ми не маємо відповіді, упокорімось перед Богом. Як Лютер казав, дозвольте Богу бути Богом, бо Він краще знає те, що потрібно кожному із нас. І коли ми думаємо про молитви без позитивної відповіді, то ми можемо згадати про ту молитву, яка буде буквально за пару годин після цих слів Ісуса Христа. Гетсиманська молитва. Коли наш Господь просив, якщо на те твоя воля, Отче, пронеси цю чашу страждання повз мене. Але кожен раз Ісус каже, але нехай буде не моя воля, а твоя. Якщо ми в усьому шукаємо Христа, якщо ми звертаємося до імені Ісуса Христа, то також ділимо з Ним
і страждання, а не тільки шукаємо вічної радощі і повної радощі. І навіть у нашому стражданні ми можемо радіти і радіти повно, тому що Ісус ще ближче до нас під час нашого страждання. Ну і знов-таки, коли ми думаємо про ті наші молитви, які ми звертаємо до Господа про земне, про тілесне, про здоров'я, про фінанси, про знайти роботу або підвищення по роботі, гарно заробляти, гарно відпочити, поїхати кудись, то все ж таки, скажімо чесно, наші молитви, вони є дуже егоїстичними. От мені буквально підказали зараз, жарти ходять так по соціальним мережам, хто такий егоїст. Егоїст – це той, хто не піклується про мене. Тобто, дорогі брати і сестри, ми, на жаль, звісно, дуже егоїстичні. І коли ми просимо щось, то знов-таки не забуваємо, що хтось може хоче там чи білий мерседес, як в старих проповідях казали в великих церквах, там чорний Лексус тепер, чи чорний бумер, чи ще щось, то пам'ятаємо, що коли Господь не дає нам все, що нам хочеться, легкого і безжурного життя, то Ісус піклується, щоб ми не були егоїстами, щоб ми вміли також служити іншим, щоб ми могли поділяти страждання з кимось, щоб ми могли нести тягарі з кимось, щоб ми могли відмовитися від чогось свого. І, до речі, наші пожертви в церкві, матеріальні пожертви, теж вчать нас щось віддати від того, що нам дав Господь, для того, щоб Євангелія ширилась далі, для того, щоб тут у нас було ще краще служіння, ще досконаліше служіння, щоб ми виглядали все ж таки як гідні тих, хто носить ім'я Ісуса Христа, ім'я християнина. Отже, просіть в ім'я Ісуса. Нехай ваша радість буде повна. Якщо ми навіть зрадили Ісуса, як всі апостоли, як кажуть 30-ті наші вірші, як Петро, як детально це описується в кожному із 4 Євангеліях, як передвіщав наш Господь, то знаходимо втіхи у нашого Господа, просимо прощення у Нього. І так, як свого часу Петра він пробачив, як всіх апостолів навчив і пробачив, будьте певні, він пробачає так само і вас. Коли ви чогось не розумієте, коли ви в щось не можете повірити, що в Біблії написано, просіть прощення і просіть мудрості, просіть віри, так як Хома просив, коли побачив, зустрів Господа, будучи невіруючи перед тим. Дорогі брати і сестри, в нашому слові Ісус каже, що настала година. Він іде на Голгофу. Він уже виявляє себе тим, ким є. Він уже не буде в притчі говорити. Як Лука оповідає по дорозі в Емаус, і потім з усіма апостолами Ісус показує, ось оце все, що мало відбутися, що зі мною відбулося, це все було передвіщено законом, пророками, псалмами. Так мав постраждати Син Людський для того, щоб Його ім'я проповідувалось до останнього краю землі. І коли ми думаємо про те, чиїм іменем ми можемо вирішити щось, які наші питання в житті. Наприклад, суд іменем України, який вердикт, присуд якийсь виносить. Що ми можемо отримати? Можемо отримати те, що нам належить по закону. А часто від нас очікують хабара, а часто, коли навіть правда на нашій стороні і ми виграємо справу, то людина в такому стані, що відчуває, що адвокат, наче з нього 3 шкіри зідрав за те, щоб цей правдивий вердикт отримати. Коли ми думаємо про те, що ми можемо отримати іменем закону, коли дивимося на закон, на Біблію, на Тору, на весь закон Біблії, вимоги до нас, то, чесно кажучи, ми знаємо, що місце, яке приготовлено для нас, це пекло іменем закону. Але є ім'я Євангелія. І ім'я Євангелія – доброї новини, центр доброї новини – це ім'я Ісуса Христа. І в ньому ми маємо повне прощення, і в ньому ви маєте повну радість. І Він, воскресши, виправдав вас.
Він, вознісшись на небеса, не залишив нас сиротами. Крім того, що Він приходить до нас у таїнстві і в Слові, як ми сьогодні роздумували, Він посилає нам Утішителя, Духа Святого. Ми йдемо на зустріч П'ятдесятниці. Нехай же ім'я Ісуса і Дух Святий ведуть вас до вічних небесних осель. Амінь.